Шановні гості та учасники, раді вас вітати на чемпіонаті селища Дібровське зі змішаних бойових мистецтв серед дітей, юнаків, кадетів, юніорів та дорослих за версією ЮЕФ ММА. Танець ансамблю «Самбрірес». Танець ансамблю «Санрайз». Rainbow rocks, next beneath the feeling box. Girl, you need this Louboutin. She was a gorgeous girl. Can't move you, look into the room. Elite Force Pack. Back it up, talk yeah, back it up. Holla at that, you acting up. You ain't got that, you can sit with us. Holla at that, you acting up. You ain't got that, you can sit with us. Yeah. Make it double take. Man, on a double day. Red snippies in the See them all starting to show. It's because I came from the day I let you go. We walk dogs, they keep me up at night. We messed up like this, now but up with you and God. I'm letting this goes on, but those that made me blind. You still run down my side, I'll let the team alive. Поддержим девочек! На заході присутні голова Верходніпровської міської ради Лебідь Геннадій Миколайович, президент спортивного клубу «Апгрейд» Віктор Володимирович Богуславський, президент відокремленого підрозділу Українська федерація змішаних бойових мистецтв Нагурний В'ячеслав Йосипович, президент відокремленого підрозділу Всеукраїнська федерація фріфайту та контактних єдиноборств Крапанов Андрій Станіславович, начальник штабу Криничанського козацького полку, генерал Хоружний козацтва
Мирошниченко Віктор Іванович. Право підняти державний прапор України надається чемпіону України з кікбоксингу Колісник Максим та володарю Кубку світу з кікбоксингу Гусару Марку. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Турнір оголошується відкритим. Організатори турніру висловлюють подяку у проведенні змагань народному депутату Дмитру Чорному, товариству з обмеженою відповідальністю «Королівський смак», приватним підприємцям Гусару Юрію та Борисенку Віктору. Нехай ваша допомога повернеться вам в 10 разів більше. Дякуємо за поміч. Слово надається начальнику штабу Криничанського козацького полку Мирошниченко Віктору Івановичу, голові комітету громадської ради при обласній державній адміністрації. Шановні гості, учасники змагань, прийміть вітання з тим, можна сказати, святом, яке ви тут проводите. Завтра вся Україна відзначає День учителя. Привітайте своїх учителів, привітайте своїх наставників, тренерів, вони також учителя. Хочу побажати їм, щоб у них хватало сили, енергії, витримки для того, щоб підготувати з вас настоящих чемпіонів. Вам же від імені голови Кам'янської районної державної адміністрації Агапича Олега Васильовича також передаю вітання, найкращого побажання, щоб ви свої мрії, які ви намітили, щоб вони збувалися, і кожен вважав себе переможцем. Будьте здорові! Слово надається президенту спортивного клубу «Апгрейд» Віктору Володимировичу Богуславському. Всем добрый день. Ребята, у нас на кону действительно хороший праздник, это День учителя, уже было сказано. Поэтому учителя дали вам максимально свои знания, и хотелось бы, чтобы вы эти знания реализовали в сегодняшнем спортивном празднике. Будьте здоровы, придерживайтесь правил. Всего вам хорошего. Удачи на соревнованиях. Слово надається президенту відокремленого підрозділу Українська Федерація змішаних бойових мистецтв Нагурному В'ячеславу Йосиповичу. Всем добрый день. Ребят, ну, первое я хочу сказать Храпанову Андрею спасибо за то, что сегодня впервые UFMMA появилась официально с таким хорошим турниром, с хорошими боями.
в городе Верходнепровск. Значит, не зря он является президентом города Верходнепровск по UFMMA. Да, в правильных руках, скажем так. Всем хочу пожелать хороших боев, достойного соперничества, ну и пускай победит сильнейший. Слово надається президенту відокремленого підрозділу Всеукраїнська федерація фріфайту та контактних єдиноборств Храпову Андрію Станиславовичу. Всем здравствуйте. Спасибо, что вы приехали. Спасибо, что вы показываете хорошие, красивые, красочные бои. Спасибо, что нет травм. Надеюсь, так и будем дальше продолжать. Хочу выразить благодарность ребятам, которые помогали всячески в проведении турнира. Юра вот сзади. Витя Борисенко, к сожалению, отсутствует. Ну, в принципе, что вам хочу, ребята, сказать. Продолжайте заниматься своим любимым делом. Продолжайте развиваться. Продолжайте учиться всю жизнь. Учение свет, а не учение чуть свет и на работу. Поэтому хочу вам пожелать успехов, побед и желательно без травм. Пускай победит сильнейший. Спасибо. Сьогодні в турнірі приймають участь спортивні клуби. Спортивний клуб «Апгрейд», місто Дніпро, тренер Віктор Богуславський. Спортивний клуб «Фенікс», місто Кам'янське, тренер Олександр Журавльов. Спортивний клуб «Адреналін», місто Кам'янське, тренер Нагурний В'ячеслав. Спортивний клуб «Апгрейд», селище Дніпровське та селище Аули, тренер Андрій Храпанов. Спортивний клуб «Вікінг», місто Кривий Ріг, тренери Олексій Валівахін, Роман Ахремчик та Сергій Літвінов. Спортивний клуб «Вітязь», місто Дніпро, тренер Артем Кров'яков. Спортивний клуб «Мангуст», селище міського типу Широке, тренер Олександр Бардась. Спортивний клуб «Асгард», місто Дніпро, тренер Валентин Міронов. Спортивний клуб «Тайпан», місто Кривий Ріг, тренер Ельчин Джавадо. Спортивний клуб «Тайгер», місто Кривий Ріг, тренер Ігор Смаглій. Спортивний клуб «Сікаріо», місто Дніпро, тренер Максим Козак. Сьогодні турнір обслуговують суддівський склад. Головний суддя змагань, суддя національної категорії В'ячеслав Нагурний. Боковий суддя та рефері, суддя національної категорії Андрій Храпанов. Боковий суддя та рефері, суддя національної категорії Віктор Богуславський. Боковий суддя та рефері, суддя першої категорії Сергій Грабовецький. Боковий суддя та рефері, суддя першої категорії Олександр Бардась. Боковий суддя та рефері, суддя першої категорії Олексій Валівахін. Боковий суддя та рефері, суддя першої категорії Дмитро Ситнік. Боковий суддя та рефері, суддя першої категорії Ольга Фадєєва. Боковий суддя та рефері, суддя першої категорії Дмитро Маленьков. Секретарі змагань Олександра Чешель та Ольга Чумак. Ребята, всем спасибо. 10 минут и продолжаем поединки. Представитель клуба «Тайгер», подойдите, пожалуйста, к столу.
первого стол приготовиться. Беленко Данил.
Руки поднял, пошел работать, до конца работать, Тимур! Соберись, сказал! Соберись, Тимур! Перевод! Забери ручку теперь! Тимур собрался! Вот так! Бей, сказал! Бей! Вот так! Бей его же! Чего же, Тимур? Можешь! Бей! Бей, сказал! Вот так! Теперь! 10 секунд, бей, сказал! Бей! Задней рукой под себе! Собрался и бей! Бей! Вот так! Вот так, бей! Да,
За ними Шевченко, Мангус, Киевка, Адреналин. За ними Чукова, Икаева, Фадеева, Мангус. Единогласным решением судей в этом бою победа одержалась спортсмен синего угла.